Доброго вечора! В ефірі програма «Шоурум» та я її ведуча Вікторія Німець. Що таке мода от кутюр? Як знайти власний стиль та яким чином створюються дизайнерські речі? Сьогодні ми поговоримо про те, на що варто звернути увагу влітку, які кольори та принти будуть актуальними цього сезону. В рубриці «Персона» ми почуємо цікаве інтерв'ю із Наталією Бровді, а також дізнаємось, що цього разу виконала Лена Смирека в рубриці «Своїми руками». А я нагадую, що спонсором показу нашої програми є студія дизайнерських меблів D&H. Як ви вже встигли помітити, сьогодні моє вбрання зовсім нетрадиційне і незвичне. І до мене в студію завітав автор мого розкішного вбрання. Це Мар'ян Годованець, дизайнер. Доброго вечора, вдячна тобі, що ти прийшов до мене в шоурум, став моїм гостем. Доброго вечора, Вікторія. Дякую, що мене запросила. Дуже рада тебе бачити. Ти взаємно. Шикарно виглядаєш. Ну, дякуючи тобі. Дякую. Розкажи, будь ласка, по-перше, розкажи про свою сорочку, тому що я дуже довго вже на неї дивлюся. Як довго ти створюєш, от, наприклад, одяг, якому ти зараз одягнути? Цю сорочку я створюю, тому що нещодавно моя подруга Наталія виходила заміж, треба було щось одягнути. А нічого особливо нового в моєму гардеробі не було, то вирішив щось створити таке на ходу. Тобто це в мене було 2 дні до весілля, треба було щось на скору руку, на швидкоруч зробити. Тобто з тих матеріалів, які в мене були, щось компонував, і в кінцевому результаті вийшло зовсім інше. Взагалі-то вийшов цілий автопортрет. Wow. Тут, бачиш, з моєю зачіскою, з моєю косою. Так що такі речі створюються дуже швидко, і дуже легко. Це на такому натхненному, якби, першому подиху. І це не робота з клієнтами, це не інд-пошиття. Я точно знаю, що я хочу. А навіть коли не знаю це, я роблю експромтом, і воно виходить, як виходить, і, як виявляється, людям подобається. Це розкішно, неординарно, нетрадиційно, абсолютно не те, до чого всі звикли. І здається, на перший погляд, що потрібно місяці часу цьому присвятити, щоб вийшла така бездоганна композиція. А от така сукня, як на мені зараз одягнута, скільки потрібно думати над нею, як багато часу йде на створення? Насправді, коли я тільки починав свою роботу, то речі в мене займали, виготовлення якихось речей займало дуже велику кількість часу. Тобто треба було все детально дуже обдумовувати, я малював мільйон ескізів, зараз це виконую я дуже так експромтом, тому що поруч із тим є дуже багато інших справ, які потрібно встигнути зробити. І це мене стискує в дуже такі обмежені часові рамки. Тому, наприклад, ця сукня створювалася, їх було 2, які я створював для певного проекту, і це в мене зайняло часу десь місяця. Тобто, тут повністю для цієї сукні був розроблений принт. До речі, цей процес затягнувся тепер, тому що раніше мені було, я більше часу займався самим пошиттям, ручною роботою. Тепер в мене більшу частину часу займає виготовлення принта для тканини. Саме пошиття я намагаюся зробити максимально легким, тому що виготовлення речей із складним кроєм – це дуже обтяжливо. Це, наприклад, були такі речі, які тільки я фізично, як чоловік, можу зробити. Тобто я не міг це довірити портним, щоб вони могли це зробити. Тепер це будь-яка портна, так, швачка, вона зможе це пошити. Тобто я можу розробити повністю лекала, віддати її в роботу, і вона це зробить. Відповідно, ручна робота ще найбільше зайняла часу, тому що оці, наприклад, квіти із полімерної глини, які мені майстриня виготовляє власноруч, це ручна робота. По моєму дизайну, тобто я їй давав принти, ці зображення квітів, і вона робила, якби, копії цих квітів, тільки маленькі і об'ємні. І ця от вишивка займає трошки більше часу, але це все йдуть стрази, бусинки, паєтки, з ними дуже швидко працювати, тому виготовляється набагато швидше, ніж це колись було можливим. А сам ти шиєш? Що ти робиш сам у створенні сукні? Насправді, процес виготовлення речей я завжди знав з самого початку до кінця. Я до цього йшов. Мені це було цікаво. Мені цікаво повністю занурюватися в весь процес створення одягу. Тобто я, починаючи із крою, потім саме пошиття, ручна робота, виготовлення принтів. Раніше це було намалювання принтів на тканині, тепер це в комп'ютері, в різних програмах виготовляється
відбуваються принти, макети принтів, і потім вони друкуються в друкарні, на тканину наносяться ці принти. Це повністю я сам знаю. Тобто частину роботи я, звичайно, коли хочу облегшити собі роботу, я частину цієї роботи віддаю швачці, яка це все виготовляє. Ну, таку легшу частину роботи. От. Якщо це якесь більш масове виробництво, то я можу зробити перше лекало, по якому все потім іде, вже виготовляють портні, а я відходжу від цього процесу, бо я свою дизайнерську місію вже виконав. Коли була створена і яка була твоя перша колекція? Що це було? Перша колекція, я можу сказати, що перша повноцінна колекція ще так і не настала. Тому що всі попередні колекції, які я створював, це були щось якісь такі невеличкі, дуже такі капсульні колекції. Або це колекції зовсім маленької кількості речей, які були, наприклад, я був дуже обмежений в коштах, або якісь були умови, це я створював для конкурсу. Тобто першу колекцію я можу сказати, що я це створював для погляду майбутнє, конкурс такий про Ukraine Fashion Week. І там я створював такі наряди от кутюр. Якщо пам'ятаєш, в мене такі були об'ємні, дуже величезні космічні жакети. Вони були розроблені, велика кількість ескізів. І потім на готов, ну, до кінця дійшло тільки два лука, які я повністю пошив, зробив, бо все інше так і не було втілено в життя. Ну, це була перша моя така колекція, але я до того йду, ну, в мене така амплітуда творчості, дуже багато ідей, що мені хочеться створити величезні колекції. Мені не вистачає можливостей просто це втілювати, фінансових можливостей, рук не вистачає просто елементарно, які б мені допомагали це робити. Тому що навіть в 10-12 одиниць одягу, ну, мінімальні колекції, де 12 одиниць одягу, це для мене занадто мало. Мені хочеться і таке ще щось зробити, і одне. І виходить, що ці колекції в мене дуже такі насичені, дуже деталізовані, можливо, занадто деталізовані для звичайної людини. Вона так гляне на це і скаже, о, ну це важко такі речі на собі носити, бо вони дуже привертають велику увагу. Напевно, це із-за того, що мені хочеться дуже відірватися, все, що я вмію, все показати, все вкласти в ці 12 луків. От. А якщо це розтягнуто і колекція більша, то мені я зможу це якось так розподілити рівномірно на всю колекцію. Ну, це майбутні плани. Сподіваюся. Ну, в тебе дійсно незвичайні речі, неординарні. Вони надзвичайно креативні, цікаві, за кроєм, за фактурами, за принтом, за всім. Звідки ти черпаєш ці ідеї? Як вони приходять? Можливо, ти чимось надихаєш? Я, до речі, рік тому назад в мене було таке, якби мене запросили розповісти маленьким діточкам про мою професію. Це були дівчата, група дівчата, і вони пробували, намагалися створити перший свій дизайнерський ескіз. Я переконаний, більш ніж переконаний в тому, що будь-яка людина може здатна створювати щось своїми руками, дуже творчо підходити до справи. Просто багатьом із нас з самого дитинства закладають, що в тебе руки не з того місця ростуть, або ти не вмієш так якось творчо мислити. І це засідає в людські голови, і вони все життя із цим клеймом таким ідуть по життю. І з цими дітьми ми створили перші ескізи, які кожна із дитин показала, із дітей показала те, що всі ми талановиті. Натхнення можна черпати з будь-чого. Я теж нещодавно була стаття, ми інтерв'ю, і я розповідав про те, що мене надихає будь-що, починаючи від самих таких якихось речей, карбюратор там в машині, закінчуючи чимось більш таким традиційним для дизайнерів, квіточки, метелики і так далі. Я за натхненням кудись іти ходити не потрібно, тому що воно нас постійно оточує в повсякденному житті. І найбільшим натхненням для мене особисто є люди. Є близькі люди, є дуже яскраві люди. Я люблю бачити свій одяг на цікавих людях, з якими цікаво спілкуватися, на своїх друзях, на своїх рідних. Тому мої акценти вже трошки змінилися. Якщо раніше мені хотілося побачити свій одяг на якихось там славетних людях, та? Зірках, як більшість дизайнерів мріють про це, та? Бо це слава, це і так далі. То зараз в мене такого немає. Мені найбільш приємно створювати і надихаюче створювати якісь речі для людей, які близькі моєму серцю. Це мої найближчі друзі, це мої рідні. Тому це і є моїм натхненням.
От коли ти приступаєш саме до створення певної сукні, певного образу, що спочатку? Це спочатку ідея, ескіз, малюнок, чи можливо буває таке, що ти бачиш якусь тканину, чи відразу ти собі уявляєш спочатку тканину, а потім вже готовий виріб з неї? Як оцей процес відбувається за етапами? Процес його важко збагнути, тому що він дуже в моїй голові дуже хаотично. Хаотичний із-за того, що в моєму житті дуже багато всього відбувається, і я не знаю, я, наприклад, ніколи не продумовую дуже заздалегідь. Наприклад, друзі теж мене питаються, от мені треба пошити там таку сукню, подруга просить. Ти вже обдумав все? Я кажу, дивися, я через тиждень берусь за пошиття твоєї сукні. От коли я за неї візьмусь у цей день, тоді я почну про неї думати. Зараз я про неї абсолютно не думаю. Тобто, коли приходить той час, коли я повинен це створювати, я берусь за цю роботу і я її роблю. Як саме воно в той же момент починають з'являтися моменти, як тільки я настроююсь на цей процес, як тільки я беру цю тканину, наприклад, я знаю, що я вже буду шити з цієї тканини, як тільки я її беру в руки, в мене є такі пункти, які я повинен викинути, там щось прикрити, там щось підкреслити. І вже від цього відштовхуючись, починається саме створення цієї речі. Якщо йде мова про колекцію, то однозначно в мене є таким ключовий, якийсь ключ шукаю, основний, який буде мене вести до тих дверей, які я повинен відкрити і показати людям. Тобто це якась дуже яскрава повинна бути ідея. За яскравою ідеєю я теж не знаю, куди ходити шукати. Вона може з'явитися випадково, наприклад, десь подорожував, поїхав, побачив море, зробив якісь гарні фотографії піску моря і пішло-поїхало. Від цієї фотографії в мене така хвиля ідей, фантазія розігралася, що виникла якась наступна ідея, що це повинно бути, що я в цьому руслі саме буду рухатись, саме таке я буду створювати. Вау, ну це класно. Тобто в тебе завжди в голові такий мільйон різних ідей. Ну, оскільки ми вже поговорили, навіть ти сам сказав про море, то я підготувала невеличкий сюжет і стилістом ми порадились, і вона вирішила підібрати певний такий набір речей, можна сказати, пляжної такої моди, що буде актуально і що можна взяти з собою у валізу при поїздці у відпустку. Тож пропоную подивитися невеличкий сюжет. Якщо ви зібрались у відпустку і не знаєте, що взяти з собою, аби виглядати стильними навіть на відпочинку, тоді цей сюжет саме для вас. Адже я підготувала кілька цікавих порад. Тож, ходімо дивитись! Тож я вирішила звернутися за порадою до вже всім відомого стиліста Яни Мурзаєвої. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що ж брати з собою на відпочинок, що буде актуально і в тренді цього сезону? Здравствуйте, я дуже рада бачити вас у себе в Fashion Room. І, звісно ж, розкажу вам, що в тренді в цьому сезоні. В цьому році дизайнери приготовили дуже багато сюрпризів, дуже багато цікавих, вкусних деталей и вещей для 2017 года. Тем более сезон вояжный уже начался, поэтому мы продумываем не только то, что актуально в городе, но еще и мне хочется рассказать о том, что можно будет взять с собой непосредственно в вояж. Классный, интересный тренд – это спортивный шик, когда можно использовать романтическую или шелковую, допустим, нижнюю деталь одежды и более спортивную верхнюю деталь. Вот я могу даже вам быстро продемонстрировать. Например, у нас есть спортивная базовая белая футболка. К ней мы можем одеть легкие, романтичные брюки карго и получить спортивный шик. А когда наступит вечер, мы можем наш спортивный шик разбавить красивым вечерним в сеточку кардиганом. Для того, чтобы это было интересно, и если хочется, если любите использовать аксессуары и изюминку, сюда я приготовила вот такие красивые, легкие, с перьями сережки вам. Да. Чтобы можно было еще интересного одеть с белой футболкой? Юбка-карандаш трикотажная. Чем она хороша в отпуске? Тем, что она никогда не мнется, тем, что она удобна и свободна в передвижении. У нас получается спортивный образ,
Из-за того, что это юбка-карандаш, этот спортивный образ превращается в более элегантный. И к этому спортивному наряду мне бы хотелось добавить очень интересную деталь, которая в тренде в этом сезоне. Я ее называю платье-аксессуар. Это платье-халат. То есть его можно носить как платье, но из-за того, что оно застегивается впереди на пуговице, его можно расстегнуть и сверху накидывать на любой свой наряд. В данном случае это будет... Вик, помогите, пожалуйста, вот если вы будете держать юбку, если у вас одета футболка, и вы накидываете этот халат, вот у вас получится очень интересный, легкий, движовый наряд на вояж, путешествие. Мабуть, кожна жінка, дівчина обожнює, особливо влітку, носити легкі, гарні плаття. Що би ви порадили, якими мають бути сукні цього сезону? Да, девушки очень любят красивые платья, и в этом сезоне самый-самый горячий тренд – это цветочные принты. Я уже много раз о них говорила, и наконец-то мы можем в этом убедиться сами. Например, вот красивое, яркое, такое тропическое платье с волной, с открытыми плечами можно одевать на пляж. Вика, ну я для вас приготовила небольшой сюрприз, и я бы хотела, чтобы вы его примерили. Давай, и рассказали я свой... залюбки. И рассказали свое впечатление. Обувь снова, давай, справа. Идем. Дуже класний, незвичний для мене, але надзвичайно цікавий, комфортний образ. Дякую вам за таке перевтілення. Завжди, пожалуйста. Я завжди, коли на вас дивлюся, думаю, що ви така красива, м'яка кошечка. Так, тому я вирішила і для вас зробити цей образ з дуже необычайно голубим цветом, з цим комбінезоном, дуже крутий мюллі, який зараз актуальний. Супер. Так, і... Соломина кошечка на голову з чокером. Так що наслаждайтесь і хорошого віддиху, якщо ви будете їхати. Дякую, обов'язково. Я спробую такий образ. Тож, сьогодні ми побачили, які речі матимуть місце на вашому відпочинку, оскільки саме вони є трендовими в цьому сезоні. Дякую за це, Яні, за чудові поради від професійного стиліста. Ну і побачимось наступного разу. Да? До нових зустріч. Приходите. Ми почули поради стиліста, побачили, як можна виглядати стильно і модно навіть на морі, навіть на відпочинку. А повертаючись до розмови, я хочу запитатися в тебе, що ти вважаєш трендом цього сезону, як ти відносишся взагалі до трендів, до моди, твоя думка, твоє бачення? Та, Віка, ми з тобою вже про це спілкувалися, що в мене дуже таке специфічне до цього ставлення, тому що я вважаю, що маркетинг, та, він робить із людьми дивні штуки, тому що сам бізнес, продаж одягу, фешн-індустрія, вона така колосальна, це величезні фабрики, які виготовляють по всьому світу одяг, і відповідно, щоб це продавалося, щоб цей механізм постійно, цей двигун працював, постійно все нові-нові сезони, нові ідеї, і людям вкладають в голови, що ви повинні переодягатися, це вже зараз не модно, зараз вже нове рухається. Звичайно, найбільше цьому впливу піддаються ще люди, які їхня особистість не сформована, це підлітки, і
вони постійно хочуть змінювати цей одяг. Уже сформовані люди, вони не так на це ведуться, і я так само. Я вважаю, що ну, це безглуздо, да, думати, що, наприклад, зараз модно такі квіточки, а не горошок, тому горошок, який я дуже люблю, я його одягати не буду, я буду носити квіточки. Або, наприклад, жовтий колір, який мені дуже пасує, який я дуже люблю, він зараз не модний в цьому сезоні, тому я його одягати не буду. Це, як на мене, це безглуздо, тому я вважаю, що людина повинна думати в першу чергу, що їй пасує, що їй подобається, до смаку, і нехай одягає те, що їй імпонує, а не слідує якимось таким правилам загальним. І крім того, в моді є, ну, взагалі в світі моди є така незліченна кількість дизайнерів, у яких погляди на одяг, на тенденції теперішнього сезону настільки діаметрально протилежні, що важко це якось сконцентрувати, стиснути у якусь загальну тенденцію. Я розумію, що ті, хто створюють тенденції загальні, вони орієнтуються на найбільш відомі, да, головні такі будинки моди, об'єднують якісь риси, які характерні для кожного з них, і це подають людям. Але наші реалії зовсім інші. Україна збідніла, я бачу це по своїм клієнтам. Жоден із нас, наприклад, не може одягатися. От є цей весь дорогий глянець, який для нас це як музей, який ми ніколи не будемо мати в своєму гардеробі. Ми просто можемо відкрити його, полистати і подивитися. Тобто мало хто собі може купити реально дизайнерський одяг, брендовий одяг, те, що актуально в нинішньому сезоні. Тому ми одягаємо просто те, що нам подобається. І це, напевно, найправильніше, щоб людина почувала себе комфортно і щасливо, а не слухала якісь там балачки. І я думаю, людина, яка дуже звертає увагу на думку оточуючих, вона перебуває в такому своєрідному рабстві. Тому що людина, якій це насправді байдуже, якій найважливіша це думка її найближчих людей, вона вільна від цього і вона почуває себе як результат щасливішою. Ну, ти вже сказав про те, що насправді справжні бренди, дизайнери, ексклюзивні речі, вони багато коштують, так? Вони так. Є коштовними, вони є дорогими, тому вони, звичайно, ексклюзивними, безліч ручної роботи і так далі. Наскільки все ж таки дорого одягатись в місцевих дизайнерів? В тебе, наприклад. На рахунок цінової політики, вона вже в цей рік у мене настільки вона така не сформована, далека від реальності, тому що я вже більше ніж як рік готуюся до зовсім іншого етапу в своєму житті, до зміни кардинального свого життя, тому індивідуальне пошиття, пошиття одягу, яким я в основному займався в Ужгороді, воно відійшло на зовсім дальній план. Тому мої ціни бувало, що вражали, да, клієнтів, тому що вони очікували почути значно дорожче, що, наприклад, весільна сукня буде коштувати там 20-30 тисяч гривень, а вона обійшлася в 9-10 тисяч гривень. От. Тому мені важко сказати стосовно грошей саме зараз, тому що я від цього, від фінансів, від комерції в Ужгороді вже відійшов. Воно вже в минулому, і, наприклад, на цьому тижні я віддаю останнє своє замовлення, останнє наречене, яке я пошив весільну сукню в Ужгороді, в Закарпатті, і більше вже індивідуальним пошиттям тут займатися не буду. А що будеш далі робити? Поділись трошки секретами, планами. Я планую, це такий експеримент, я давно хотів виїхати за кордон, і так склалося, що в мене з'явилась можливість викладати, вести свій дизайнерський курс за кордоном. Wow. Моя подруга запропонувала переїхати до неї в Іспанію і викладати дизайнерські курси в її школі. Тому з цього все почнеться, з мого авторського курсу дизайнерського в Іспанії, а там уже поживемо, побачимо, як воно все складеться. Тож можна буде приїхати повчитися до тебе? Можу. Приїжджайте. Хто був твоїми клієнтами тут в Україні? Чому все ж таки ти вирішив зробити такий крок і переїхати? Я думаю, що мій переїзд не пов'язаний з клієнтами аж ніяк, з моєю роботою. Це було більш пов'язане з моїм бажанням жити в Європі. Це зовсім інший світ, який, наприклад, мені більше імпонує, тому що я людина емоційна, яскрава я люблю розмовляти руками, розмахувати, там емоції свої дуже щиро і відверто так показувати. Сприйняття, наприклад, в Ужгороді, це
не дуже сприймається, так? Тому що в нас малесеньке місце, людина, яка виділяється і не так виглядає, вона засуджується суспільством, і тут таким людям, як я, дуже важко живеться, або вони потрошку-потрошку згасають, вони втрачають свою яскравість. Мені цього не хочеться. Тому я для себе вирішив, що для мене переїзд в якусь сонячну таку яскраву країну, де навпаки це не засуджується, а підтримується, де люди навпаки, замість того, щоб відвертатися від мене, вони йдуть мені назустріч, і вони раді, їм це цікаво. О, яка незвична людина. Вони підходять, вони зі мною просто в магазині розмовляють. Підходять, а хто ви такий? І починається. І це настільки відверто і щиро, що воно не може. Як воно закохало мене в цю країну, і я просто свого життя не бачу тут, я бачу там, тому що мені там ближче, мені там реально краще, комфортніше в плані емоційному. Так. А в плані роботи я ще не знаю, я спробую. А мову вже вивчив? Вже знаєш? Мову потрошку так вчу, я думаю, на першу таку пору ці курси будуть викладатися, у нас там велика діаспора, да, в Іспанії, тобто для українців буду викладати ці курси. От, і іспанську вчу, так. Іспанська насправді дуже гарна мова, вона дуже мелодійна, і нею приємно спілкуватися і приємно її слухати. Згодна з тобою, згодна. Якщо повернутися до наших модниць, так, які твої поради, оскільки ти і будеш викладати, так, ти будеш радити, будеш вчити, то ну, ще кілька останніх, можливо, настанов так, для журоців на місцевому телебаченні. Що таке стиль, що таке мода, на твою думку? Як завжди, от, ми вже поговорили про тренди, не обов'язково і не варто сліпо слідувати за ними. Так? Як все ж таки залишатися стильним, щоб, ну, що одягати, як поєднати аксесуари, твої поради, твої бачення? Ой, я напевно, в цьому питанні погоджуюся із Анною Деларусо, яку я просто обожнюю, така яскрава особистість, головний редактор японського Vogue. Вона говорила, що ідеального смаку не існує. Це видумка. Насправді, я повністю з цим погоджуюся, тому що в різних народностей розуміння краси зовсім різне. Наприклад, якщо я зараз так пройдуся по нашому місту, то більшість людей цього не зрозуміє, осудить і скаже, каже, Боже, Міша, це за клон, що він на себе напялив. Да? А якщо я так пройдуся зовсім в іншій країні, ну навіть якщо взяти Україну, піду на неділю моди або там на європейську неділю моди, то на мене будуть звертати увагу і будуть вважати, що ця людина стильно одягне, щось незвичне, творче, одразу звернуть увагу. Тобто питання смаку, воно дуже індивідуальне. Я особисто, мені подобається, коли люди одягнені якось незвично, коли вони не бояться бути собою, коли вони не бояться бути, наприклад, навіть смішними і, не знаю, як на українській, нілепіє. Якщо так, то так. Але ці люди дарують позитивні емоції. Я за те, щоб люди не боялися бути собою і приносити в цей світ сміх, радість, добро. А що саме на вас одягнені? Я вважаю, що дуже багато людей ми переймаємося на рахунок свого зовнішнього вигляду. Зачіска, макіяж, жінки думають, манікюр, педикюр, одягнути, значно менше часу ми приділяємо своєму внутрішньому світу. І тепер уже з висоти, можливо, свого досвіду, віку, я розумію, що набагато важливіше думати про те, що в нас всередині, розвивати свій внутрішній світ. Тому що наш фантик, да, те, що ми бачимо, зовнішність, це перше, да, на що ми звертаємо увагу. Він може бути яскравим дуже, блискучим. Але коли ти спробуєш те, що начинку всередині, ти, можливо, більше ніколи не обереш цю цукерку. Тому важливо, щоб всередині було щось прекрасне, тому що саме це прекрасне залишає просто такий неповторний світ в нашій душі, і ці люди назавжди залишаються в наших думках. Однозначно, дякую за цікаві поради, так? Тому що ми плавно перейшли від зовнішнього до внутрішнього світу. Як ти тоді розвиваєшся? Що ти любиш читати? Що ти любиш дивитися? Можливо, хтось із дизайнерів має на тебе такий вплив, на кого ти рівняєшся, хто тебе надихає, як ти розвиваєш свій внутрішній світ?
Ну, тепер основна література, яку я читаю, це посібні, ну, це навчальні посібники, так? Це мова, це угорська, це іспанська, тобто це те, що постійно мене супроводжує, люди, які мене знають і бачать на вулицях, я постійно ходжу з конспектами своїми, і поки я йду на йогу, я читаю там іспанську, угорську і так далі, в одну сторону, в іншу сторону. Тобто це те, як я зараз розвиваюся, ну, але це мені насправді дуже цікаво, тому що наш мозок потребує постійного надходження якоїсь нової інформації. Це як м'яз, якому, якщо ти йому не даєш фізичне навантаження, то він стає хлюплий, в'ялий і не працює нормально. Так само нашому мозку постійно треба не тільки нові візуальні враження, зорові якісь, це повинні смакові бути нові ефекти, якісь нові страви потрібно спробувати. Так само потрібно нову інформацію. Вивчення мов – це дуже корисно для нашого мозку. Дизайнери, які мене надихають, ну, найбільшим моїм натхненням завжди, я про це розповідав, це був Джон Гальяно, який вже тепер не створює колекції, на жаль, для Dior, особливо мене надихали колекції от Couture. Але потім це був Олександр Маккуін, це теж було дуже великим моїм натхненням. На жаль, обидва цих митців, ну, Кальяно продовжує створювати, але ці колекції, які він зараз створює, вони вже, це зовсім не те, що було колись, на жаль. От, тому найбільшим натхненням тепер є Іріс Ван Герпен, яка створює дуже такі незвичні колекції. І в цьому руслі, насправді, я хочу сам особисто розвиватися. Мені подобається одяг, який надрукований на 3D-принтері, мені подобаються сучасні технології. І я до цього рухаюся. Тобто я буду освоювати нові комп'ютерні програми, щоб я зміг створювати якийсь одяг майбутнього. Да? Тому що я вбачаю за цим майбутнє, вбачаю, мені хочеться, щоб... Насправді пошиття одягу дуже складна справа. Хто знає, хто шиє швачки, які постійно сидять, оце сутулені над цією роботою, це нелегко, це дуже важко. І хочеться облегшити їм цю справу. І вважається, що в майбутньому одяг будуть роздруковувати на 3D-принтері. Це буде доступно для будь-кого. В кожної людини буде вдома стояти цей принтер, на якому він зможе як одяг роздруковувати, так різні предмети побуту і так далі. І це значно облегшить наше життя. І ми до цього йдемо. І я хочу також до цього якось долучитися, як то в місті свою лепту. Ну, я тобі бажаю, щоб це обов'язково в тебе здійснилося. Я переконана, що так і буде. Ну, а від тебе ще кілька слів побажань нашим модницям, нашим глядачкам. Що би ти хотів до них донести, щоб порадити? Ти все-таки хочеш, щоб я порадив якісь модне щось таке сказав. Обов'язково. Ну, всі чекають від тебе. Насправді, ну реально, я вже те, що я хотів сказати, я вже сказала. Я думаю, що найкращий аксесуар, найкращу річ, яку модниці можуть одягнути на себе, це посмішка. Тому посміхайтеся, любі дівчата, тому що коли ви посміхаєтесь, ви сяєте, ви випромінюєте позитивну енергетику, і це робить нас усіх оточуючих щасливішими. А це, мабуть, головне – бути щасливим. Так. Дякую тобі за приємну розмову. Я сподіваюся, не в останнє ми з тобою бачимося в Ужгороді. Ти все ж таки будеш приїжджати, будеш навідувати нас, тому що ми будемо сумувати за таким талановитим дизайнером нашого міста. Але, тим не менше, я бажаю тобі успіху і процвітання в тій справі, якою ти мрієш займатися, якою ти плануєш займатися. Дякую ще раз, що ти завітав до мене в студію. Дякую, Віка, за такі гарні слова. Я обов'язково буду приїжджати, ми будемо, кожен раз будемо зустрічатися. Обов'язково, домовилися. Ну, а вас, дорогі глядачі, я запрошую переглянути рубрику «Персони» і дізнатись, хто ж був в гостях у Лєни Смереки цього разу. Вітання в ефірі програми «Шоурум», рубрика «Персона», у фокусі якої цікава жінка з іншого ракурсу. І сьогодні ми будемо спілкуватися із Людмилою Ліван. Людмила Ліва народилась в місті Ужгород. Мама – вчитель фізкультури та класний керівник. Батько – фізик, однак працював не за професією. Закінчена вища освіта – англійський філолог. Зараз навчається на спеціальності менеджмент. Сімейний стан – одружена, двоє дітей. Знак зодіаку – рак. Улюблений колір – чорний. Улюблена страва – усе, що готує чоловік на грилі. Тип темпераменту – сангвінік. Вітаю, Людмила.
Вітаю, доброго дня. Я з твоїм чоловіком так склалося, знайома дуже давно, і в середовищі журналістів мало хто його не знає. Але для наших глядачів розкажи, будь ласка, хто він і чим займається? Він журналіст, він очолює закарпатську агенцію інформаційну, це інформаційний сайт, також інтернет-телебачення, так. Чи завжди він був журналістом? Ну, скільки я його знаю, так. Тобто, да. А от скільки ти його знаєш? Як давно ви знайомі? Десь близько 14 років, 15. Якось так. Ми не рахуємо. Скажи, будь ласка, як ваше знайомство відбулося? Чи одразу у вас зав'язалися романтичні стосунки? Ні, не одразу. Як це було? Ми познайомилися в мого однокурсника на дні народження. Мій однокурсник тоді святкував у себе вдома, а Юра з ним жив. Ну, тобто вони разом вони мали квартиру. Ось, і ми на цій вечірці познайомилися. От. І бачилися тоді в університеті часто. Він на 4-му поверсі, я на 5-му. От, і разом спускалися там на перекуси, на каву. От, вниз на БАМі, пам'ятаю. Ну, так склалося. А потім ми поїхали на лижі. Він навчився кататися. А, то це ти його навчила, не навпаки. Так. То зараз вже Юра такий, я на лижі, я весь час кудись поїхати, а то значить твоя заслуга. Ну, так. Десь, ну, тому що мене це завжди цікавило, і мені здавалося, що ну, типу, чоловік теж має цим займатися, цікавитися, то що й мені цікаво. От, тепер він їздить, ну, можливо, частіше, ніж я. А коли ваші стосунки стали вже романтичними? Як ви стали парою, одружені, освічені? Ой, Юра не з тих романтиків, які люблять ці всі конфетки і цвіточки. Тобто в нас таких речей не було. І якось просто ми вирішили, що ми будемо разом жити, що нам потрібно спільно винаймати житло до одруження. І це було так. Ну, скажімо, важко, тому що ну, на мене батьки дивилися як на ненормально. От, його батьки не знали. І ну, для них було це все складно, тому що от, давай, як то так, то не можна, не одруженим. 10 років тому, 12? Так, 12 років тому. І так не можна, що люди скажуть, і тра-та-та. Ну, тобто такого плану були розмови, і на нас, ну, якби на мене тиснули батьки, що давай, вже треба або одружуватися, або ну, так не можна. І ми вже тоді подумали, ну окей, добре, ми одружимося. Ну, тобто ми пішли і подали заяву, і це все було так просто. Тобто весілля як такого не було? Ні, весілля в нас було, тому що батьки, ну ми не хотіли весілля такого гучного, якогось великого. От, і моя мама сказала, в мене одна донька, і в неї весілля мусить бути. Ну і тому в нас було весілля. От, але воно було хороше, так, класно. Ну, Юра з Іршавщини, наскільки я знаю. Так. Там теж так прийнято, що весілля має бути відгуляне. А ти звідки? Я з Ужгорода. Гуляли на два міста? Ні, на два міста ні. Ну, не було якби такої потреби великої. Всіх найближчих родичів, друзів ми зібрали в Ужгороді. От, і ми за один вечір відгуляли, як то кажуть, у нас було 90 людей на весіллі, і ми запросили багато друзів, і нам було дуже весело. Коли з'явився ваш перший син? У 2007 році, це майже через два з чимось, майже через два роки, майже три роки навіть після одруження. Так. А другий? А другий через 6 років після першого. От, тобто ми довго не наважувалися на другу дитину. Але так сталося, що у нас є два хлопці. Обидва хлопчики, а дівчинку? Ні. Не дівчинку чи не плануєш більше? Я не планую більше дітей. Ну, це складно. От, і воно дуже сильно зав'язує, прив'язує до хати. І це складно, одним словом. Як складаються твої стосунки з чоловіком? Пам'ятаю, ти мені сказала, що голови в сім'ї у вас немає. У нас така рівноправа. Безголова сім'я, як ми собі подумали. Ну, насправді... Останнє слово при рішенні. Ми вирішуємо разом. От, нема такого, що хтось давить на іншого, ти маєш робити так, так і так, бо я так сказав. Або ти не можеш купити собі це і це, тому що я тобі не дам на це коштів. Ну, в нас ми заробляємо однаково, і кожен робить свій внесок в сім'ю.
і маємо десь рівноцінну свободу, так? Тобто для мене це дуже важливо. Те, що чоловік, він мені як друг, він може мене підтримати. Тому що я, наприклад, зараз навчаюся, і він залишається на цілий тиждень з двома дітьми. І відповідно ті обов'язки, які я виконую, часто на нього падають. І ну, якщо йому потрібно кудись, він також має ту певну свободу дій. І ну, я його підтримую в тому. Ну, от, якщо йому потрібно по роботі кудись, то я так само ну, не буду казати, ти сидиш вдома, бо в нас двоє дітей. І на лижі пускаюся. Ну так, або плануємо, їдемо разом. Я, до речі, хотіла в тебе запитати такий момент. Я помітила, і ти, і чоловік досить активні в соціальних мережах. І деколи буває таке, що от пости вас капітально відрізняються. Я пам'ятаю пост із велосипедом. Ти хочеш велосипед? Чоловік каже, що оце от у нас небезпечно по Ужгороду. От такі от ситуації. Ну, він не ображається потім, що десь ти щось напишеш, і навпаки, ти не ображаєшся, якщо він щось із вашої сім'ї винесе на такий загал, так скажемо. Ну, ні, ну це ж є таке, це дрібне. Я не виношу якісь там такі речі, які би могли задіти дуже глибоко особисті якісь речі. Ну, велосипед це таке. Це, скажімо, не найважливіша, не найбільша проблема, яка може бути. Це просто така дрібна суперечка, яка в нас була. От, але врешті-решт я велосипед купила. Купила так. Ну, я тебе знаю як голову Ужгородського осередку Пласту, як громадського активіста, діяча. Але які етапи у своєму житті по роботі ти проходила? Коли і ким ти де працювала? Так от перечисли. Це складно. Багато насправді по-різному було, тому що студентський час я вже мала можливість працювати перекладачем. У мене був просто, якби в мене була академвідпустка, в мене було трохи вільного часу. Потім на четвертому курсі я вже почала працювати в корпорації великі. Вона мені дуже багато дала в плані особистісного зростання якогось і бачення, як можуть відбуватися процеси в бізнесі. Потім так склалися обставини, що мені це дуже сильно вже все надоїло. І я покинула цю роботу, і в мене був додатковий плацдарм, на який можна було приземлитися, це фрілансерська робота перекладацька, от, яку я зараз далі продовжую. А громадська діяльність, вона якби завжди мене приваблювала, тому що ну, я з 98-го року належу до Пласту, і власне в Пласті була та культура, що ти мусиш бути корисним суспільству, в якому живеш. От, і мені якби хотілося завжди щось більше, займатися громадською діяльністю як хобі. Дуже складно, тому що воно забирає реально багато часу, думок і сил, енергії. І, скажімо так, ну, для мене зараз дуже важкий етап в плані визначення, куди мені далі рухатися. Тобто це знову ж таки якийсь перехід до інших зацікавлень, можливо, до іншої роботи. Розкажи мені про своє хобі. Яке воно є в тебе, окрім громадської діяльності, окрім Пласту? Ой, воно в мене так часто якось змінюється. Руками в основному? Ні. Ні? У мене було колись таке, я там щось, був такий період, що я щось в'язала, вишивала. Але це був десь той період, коли я дивилася телевізор. Тепер телевізора в нашій хаті немає. І, відповідно, ці всі хендмейд штучки, вони відпали. І я просто якось не маю терпіння тепер сидіти і над чимось довго і нудно щось робити, такі речі. Чим себе відволікаєш? Ну, тепер насправді дуже важко. Тобто, ну, можливо сказати, що там хобі – це громадська діяльність, окей. Тобто десь так. От, я працюю з дітьми, у мене є гурток, ми ну, з дітьми часто вилазимо кудись. Або робимо якісь заняття цікаві. Ну, тобто, мені це подобається. А твої діти вже члени вашої організації? Так, так. Тобто, ну, вони, куди вони дінуться? Їм нема куди дітися. Чи займаєшся ти спортом? Був період, коли я зайнялася фітнесом дуже активно. І був там, у мене я була десь помішана на здоровому харчуванні. Це спорт, спортзал. Активний рух. Наскільки вистачило? Мене вистачило десь на рік, але це була така внутрішня мотивація дуже сильна, і я на цьому була дуже сильно зосереджена.
І це вимагало такого, такої внутрішньої мобілізації, так би мовити, і не відволікання на інші речі. А зараз? Зараз мені це дуже складно. Чи залишилася звичка стежити за своїм харчуванням? Що ви їсте ваші сім'ї в основному? Ні, звичка відпала, власне, тому що просто це вимагає дуже сильної дисципліни і конкретного планування і приділяння часу цьому. Тому я тепер так харчуюся, типу як карта ляже. От. Ми споживаємо, в принципі, ту їжу, яку ми самі готуємо. Тобто, ну, це десь здорова їжа, тобто, багато овочів, м'ясо, такого всякого. Чим здивуєш гостей, які до тебе прийдуть зненацька? Тобі 5-10 хвилин для того, щоб мінімально накрити стіл. Окрім кави. Зненацька можна зробити якісь спагеті з якимось там бешамелем або чимось таким. Нічого собі швиденько. Я на це дуже швидко роблю. У мене було колись таке велике захоплення, коли я готувала там по Julie Child, різні страви, багато чого з неї готувала, і в мене лишилися такі рецепти на швидкоруч. Скажи правду, ти дійшла до моменту, коли треба з качки витягнути кісточки? Ні. До того я не дійшла. Для мене вершина це була біф бургіньйон. От така яловичина з вином і овочами. Вона дуже класна страва. Як ти доглядаєш за собою? Ну, скажімо так, я намагаюся максимально спростити цей процес. От. Я зрідка ходжу в салони. Це в мене швидше так. Коли наступає випадково такий настрій, то я туди можу піти. А до косметолога чи перукар вже? Ні, до перукаря я ходжу регулярно, там пофарбувати волосся. До візажиста це можливо там раз у п'ятирічку чи в 10 років, тобто це дуже-дуже рідко. От, в мене все зводиться до простого догляду, такого гігієнічного і мінімально якийсь макіяж, який я роблю вдома дуже швидко, за 10-15 хвилин. Чи виходиш не нафарбована з дому? Так, щоб взагалі? Взагалі ні. Але я не фарбуюся так дуже, дуже сильно. От. Я ніколи не ношу з собою косметичку. Не вірю, що взагалі нічого з собою не носиш. Ну, косметичку цю я не ношу, насправді. А десь у мене тут є в кишенці, ношу помаду з собою. І все? Таку завжди. Так. Це вся моя косметичка, але насправді в косметичці в мене ні, крем, туш, коректор. Ну, в принципі, все. І тут ще кілька сережок. Стиль одягу. Як ти визначаєш, от що носиш? Чи є певний вектор, чи залежить від настрою? Ой, я в цьому плані дуже сильний такий кінестет. Мені головне, щоб мені було зручно. Я дуже ненавиджу незручний одяг. Я не люблю підбори. Я взагалі не знаю, як жінки пересуваються в них по нашому місту. Тому для мене деколи буває якесь таке, що я щось поєдную, абсолютно не поєднуване. Можу там взяти якийсь спортивний рюкзак до того, що не пасує. Ну, тобто якось так воно, можливо, виглядає збоку щось дивне. Але мені так зручно. А любиш незвичайні аксесуари? Я одразу звернула увагу на твої сережки. Так, так. Вони так. Різні і ручної роботи, мені здається. Це така кавоварка. Так, кавоварка і чашечка. Я в Мадриді придбала на такому ринку блошиному. Там. І я дуже люблю, так, я люблю біжутерію якусь таку незвичну. Я не люблю носити золото, я не ношу обручки. В силу своєї діяльності ти часто буваєш за кордоном. Скажи, будь ласка, одяг, взуття також придбаєш там, чи в Ужгороді все ж таки? Я дуже не люблю шопінг в Ужгороді. Просто таки... Ну, ти не одна, звісно. Я частіше купую щось, коли їду у Львів. Дуже часто щось так виходить, що там купую одяг і дітям, і собі. І за кордоном так, тому що це зручніше, є певні марки одягу, які завжди мені подобаються. От, і я намагаюся так спланувати, щоб я могла туди потрапити в ті магазини. Яка річ у твоєму гардеробі є найдорожчою за ціною? Велосипед. А з одягу? Ні, в мене нема дорогого одягу. Я типу якось так, ну, типу, ну, можливо, шуби якісь там висять, але я їх не ношу.
А найдешевша річ? Часто буває на секунді. От я не соромлюся забігти і знайти там якусь класну річ. Ну, останнє це просто вітровка, яку я там купила. Дуже класна така, яка не пропускає вітер і дощ, і мені в ній дуже зручно. Людмила, я знаю, що ти любиш співати. Ну, в принципі, це і не дивно, так? Тому що багаття, гітара – це, в принципі, те, чим ти з 98-го року. Скажи правду, ходиш в караоке? О, караоке я ненавиджу. А чоловік твій був, я бачила. Ну, там ми були пару раз, заходили. Ні, ну, насправді, ми там співали, просто для мене важко витримати, коли хтось співає інший. І горланить, і не фальшивить, і не потрапляє в ноти. І ще якщо співає якусь таку попсню або шансон російський, в мене алергія на нього, я не можу. Але я люблю співати. Є бажання вийти на сцену? О, ні, не настільки. Тобто я більше люблю так, просто в компанії погорланити. Зібратися, попити пиво і поспівати. Ми з тобою сьогодні зібралися і гарно попили каву. Я дякую тобі за зустріч, приємно було поспілкуватися. Дякую, спасибі. Нагадую, з вами була рубрика «Персона», і сьогодні ми спілкувалися із Людмилою Лівак. На все добре. Дякую Лені Смиреці за те, що завжди знає, чим нас здивувати. А вам, дорогі глядачі, спасибі за те, що були з нами. Сподіваюсь, сьогоднішня програма була для вас не менш корисною та цікавою, як завжди. Побачимось наступної суботи о 21:20. А я дякую спонсору показу нашої програми – студії дизайнерських меблів D&H.